Очільник Закарпатської області Віктор Микита провів планову зустріч із професорсько-викладацьким складом Мукачівського фахового коледжу НОБІП України і представниками Асоціації виноградарів, виноробів та дистиляторів Закарпаття. На порядку денному реалізація програми обласної військової адміністрації щодо відродження виноробства та виноградарства в регіоні. Сьогодні ми співпрацюємо з австрійським Бургенлендом, який виробляє до 100 мільйонів пляшок на рік високоякісного вина і готовий інтегрувати власний досвід та ресурси у нашу область, прокоментував Віктор Микита. За його словами, один з елементів програми – це навчання та практика закарпатських студентів в Академії виноробства Бургенленду, а також отримання від партнерів необхідного устаткування і матеріалів для можливості подальшої реалізації здобутих знань на практиці вже на наших виноградниках. Ми об'єднуємо навчальні заклади співпрацею для роботи спільної програми на постійній основі. Це майбутнє виноробства та виноградарства краю і можливості для розвитку фахівців, яких Закарпаття не мало десятиліттями, резюмував очільник Закарпатської ОВА.